Я в свій час встаю, їду, беру світлану, яка теж свій вільний час витрачає, так? Я зрозуміла вас. Я вас стала просто прийняли, відкупили за одну стоїмость, поставили на баланс. Я зрозуміла вас. Я вас зрозуміла. Тому ось це треба дооформити, оцей акт, який треба дооформити і розписати його. Неправильно оформлені документи. Я собі напишу це для себе. Більш детально це тоді як це?